У турецькій провінції Малатія, яка в лютому була серед регіонів найбільш постраждалих від катастрофічних землетрусів, знову сталися значні підземні поштовхи. Про це повідомляє європейська правда з посиланням на ЗМІ країни. Зазначають, що магнітуда поштовхів становила 5,3 бали за шкалою Ріхтера. Поштовхи відчули ті самі райони, які постраждали у лютому від руйнівного землетрусу з десятками тисяч загиблих. Кахраман Мараш, Адияман, Газіантеп. В уряді повідомили, що легкі травми отримали 23 людини. Частина з них через те, що вистрибнули з балконів, побоюючись опинитись під завалами. За першими повідомленнями серйозних руйнувань, зазнало кілька будівель.